Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки п'ятниці 20 вересня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. Вшанували героя у Коломиї, відкрили меморіальну дошку учаснику бойових дій Євгенові Луцю. Урок життя від діда. Колишній міський голова Коломиї Ігор Довганюк проводить лекції для коломиян. Найдавніша історія Спаса і Спаса. У Коломийській центральній районній бібліотеці відбулася репрезентація книжки Миколи Савчука і Михайла Стовп'юка. А тепер про це та інше більш детально. Вшанували героя. У Коломиї відкрили меморіальну дошку учасникові бойових дій Євгенові Луцю. Військовий брав участь у боях за Мар'янку та захищав території Донецької та Луганської областей. Помер Євген Луць у серпні 2015-го. На передовій у нього виявили четверту стадію раку легенів. Цього року Євген Луць мав би відзначити свій 55-й день народження, однак не судилось. Захисник України помер у 2015 році від важкої хвороби, яку виявили вже на передовій. Спільними силами родичів та небайдужих меценатів цьогоріч вдалося встановити меморіальну дошку Євгенові Луцю. Її встановили на фасаді будинку на вулиці Міцкевича, де народився і жив військовий. На освячення меморіальної таблиці прийшли рідні, товариші, побратими, військові, друзі, сусіди, батьки інших коломийських героїв, які загинули на сході, та усі небайдужі. Представники духовенства освятили меморіальну таблицю. Окроплення цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гинуть наші хлопці, але їхня кров пролита недаремно. Вона народжує нові паростки, і знову нові хлопці беруть до рук зброю і стають на кресах нашої батьківщини. Мати Євгена Луця і досі не може говорити про сина без сліз. Пані Катерина звернулась до присутніх зі словами подяки. Дякую всім тим, хто прийшов сьогодні згадати його і пом'янути. Всім дуже-дуже дякую. І дай Боже, щоб ніхто з наших дітей більше не гинув. Ініціаторкою встановлення таблиці є Оксана Вандич, керівниця місцевого центру допомоги учасникам АТО. Вона каже, намагаються підтримувати не лише тих військових, які повернулись з передової, насамперед дбають про сім'ї загиблих і померлих захисників. Женя у нас помер у 15-му році, тобто він пішов воювати добровольцем. Ну, так сталося, що хвороба його здолала і він помер тут, вже вдома. Але ми маємо пам'ятати про тих бійців, які першими стали на захист нашої держави. І, ну, скажімо так, ми обіцяли мамі, що ми зробимо це, і того тепер ми зробили, дякуючи благодійникам, які нам допомогли, тому що ми, звичайно, це не самі зробили. Євген Луць народився у Коломиї у сім'ї військового. У 1981 році закінчив Коломийську ЗОШ номер 3. З дитинства захоплювався технікою, машинами та літаками, тому одразу після закінчення школи пішов на службу в армію. У 1984-му закінчив школу прапорщиків і проходив службу на посаді старшого авіамеханіка. Працював і в Коломийському газовому управлінні. У січні 2015-го пішов добровольцем на схід. Служив у 1-й окремій танковій бригаді. Захищав території Донецької та Луганської областей. Брав участь у боях за звільнення Мар'янки. Нагороджений посмертно відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Відзнакою Івано-Франківської облдержадміністрації та обласної ради за бойову звитягу. Урок життя від діда. Міський голова Коломиї 1994-1998 років Ігор Довганюк проводить лекції для коломиян, під час яких ділиться життєвим досвідом, а ще презентує свою літературну працю «Наш спаситель. Чекаємо». Цього разу зустрівся з усіма охочими у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Йому виповнилось 70, і він щасливий дідусь трьох онуків. А ще дід – це абревіатура його імені – Довганюк Ігор Дмитрович. Тому назва зустрічі «Урок життя від діда» сумнівів не викликала, ділиться Ігор Довганюк. Я хочу передати іншим людям, щоб вони не зробили тих помилок, які я зробив у свій час. Ігор Довганюк очолював Коломийську міську раду впродовж 1994-98 років. Окрім цього, він активний громадський діяч. А ще за 15 років життя збудував яскраву дипломатичну кар'єру. Зокрема, був першим секретарем посольства України в Грузії, очолював торгово-економічну місію у Королівстві Марокко, був радником посольства України в Литовській Республіці. Та усе це далось нелегко, каже пан Довганюк. Я в 50 років поступив ще в дипломатичну академію, тому що коли йдеш на наступну професію без кваліфікації, це теж ненормально. Коли ти маєш основи, вже то тоді можна далі передавати цей досвід іншим. Про свій неабиякий особистий, громадський та професійний досвід Ігор Довганюк розповідає під час таких лекцій. Вже спілкувався з коломийськими молоддю та підприємцями. Тепер зустрівся з усіма охочими у Національному музеї. У рамках бесіди ще й репрезентував авторську книгу «Наш спаситель. Чекаємо». Це перша масштабна літературна робота Ігоря Довганюка, присвячена минулому, сучасному і майбутньому Коломиї в авторських роздумах. Навіть там десь якісь трошки фантастичні моменти є і так далі. Багато життєвих моментів свого життя і життя моїх друзів, колег і в Коломиї в тому числі, оскільки, в принципі, це книга про Коломию, розвиток майбутній, як я собі бачу, і світа в цілому навіть. З книгою вже встигли ознайомитись коломияни. Ольга Руданець, заслужена працівниця культури, зізнається, у цій літературній роботі Ігор Довганюк здивував її. Пані Ольга навіть порівнює цю книгу з творінням Кампанели «Місто сонця». Я тут впізнала в цій книзі Ігора Довганюка як неперевершеного романтика і мрійника. Попри те, що він є досить такий, скажімо, прагматичний реаліст, живе сьогодні, добре розуміє сьогоднішні проблеми, але такий погляд у наше віддалене майбутнє, а хотілося, щоб воно було наближене, не віддалене. Я зразу намагалась впізнавати персонажів, а потім зрозуміла, що це просто типізовані персонажі і не треба їх впізнавати, навіть не зважаючи на прізвище, тому що це були збірні образи. Ігор Довганюк надалі сподівається провести якомога більше зустрічей з коломиянами, тому пропонує усім звертатись до нього і спільно організовувати такі уроки життя. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Найдавніша історія Спаса. І Спаса. У Коломийській центральній районній бібліотеці відбулася репрезентація книжки Миколи Савчука і Михайла Стовп'юка. У виданні автори узагальнили історико-краєзнавчу інформацію у великих часових рамках про одне з найдавніших і найбільших українських і європейських сіл. Книжка містить нові архівні та усні джерела, гіпотези і припущення, вартісні фотоілюстрації. Розрахована на широке коло істориків та краєзнавців, а найперше на мешканців Спаса, якому понад 6 тисячоліть. Нещодавно у Івано-Франківському видавництві «Фоліант» побачила світ книжка «Найдавніша історія Спаса і Спаса». Її автори – краєзнавець, заслужений артист України Микола Савчук та уродженець села, відомий громадський діяч, підприємець і меценат Михайло Стовп'юк. Історію цього населеного пункту вони збирають вже багато років. У цій праці висвітлили найдавніші моменти, тобто ту історію, яка охоплює ще трипільську культуру і до 18 століття, розповідає Микола Савчук. Коли ви опинитесь у Спасі і станете на горішній частині Спаса, ви побачите навколо багато сіл Коломийського і Косівського району, і це означає, що те первісне село було на вершині. А якщо подивитися, що з іншого боку йде Воскресінецька гора, туди йде Корнич, Грушів, Пилипи, тобто найстаріші села Коломийщини, де скрізь знайдені трипільські поселення, то це означає, що село дуже давнє. Саме тому автори пропонують нову версію походження села, а також несподівану версію назви Спас, яка походить від слова «пас», що означає «перехід». Так би мовити, з гори перехід з однієї місцевості в іншу. І виглядає, що це село колись було тільки в горішній частині, де тепер ніхто не живе, де тільки якісь пасовища і так далі. Бо село, коли опускалося море, люди опускалися нижче і вже з'явився новий Спас. А старий Спас на горі, там є такі, ну, такі
можна сказати, дуже давні назви топонімічні, як Замчище, Городищі, Полики, Теребіш. Це величезна історія. Ці назви свідчать про те, що саме там були і замки, і городища, і так далі. І, власне, оця наша версія про походження Спаса Нова, вона може цілком стосуватися ще першого тисячоліття нашої ери, індоєвропейського періоду, коли оце слово «пас» притаманне для багатьох європейських народів. У горах, у Альпах є багато цих пасів. Переходи, просто перехід. Меценат-підприємець Михайло Стоп'юк розповідає, що насправді все розпочалося у 2010 році, коли він зустрівся зі львівськими археологами на Терношорській ладі. Це унікальний скельний комплекс, розташований на межі Снідавки і Яворова. Такий був Микола Бондрівський і каже, а ви звідки, яка зі Спаса? Ой, та у вас зупинилася терпійська культура. Ну, я думаю, ну добре, каже Микола, що докажіть як. Каже, а ви знаєте, в нас ще живе у Львові така видатний археолог Лариса Крушельницька, яку знає весь світ, і ми в 88-х роках робили у вас розкопки і знайшли унікальні артефакти. І тоді, значить, він дав координати, ще жила покійна Лариса Крушельницька, я поїхав до неї, до Львова. І, власне, вона ще при добрій пам'яті при всьому намалювала, розказала все, як відбувалося на наших теренах. Це був такий, і ми тоді на Смачному Спасі спрезентували свою книжечку «Археологічні дослідження села Спас». Тривалий час Михайло Стоп'юк працював в архівах, спілкувався з істориками, згодом познайомився з Миколою Савчуком, і тоді вирішили вони цю справу продовжувати. Над книжкою автори працювали близько 2 років, видання має понад 100 сторінок, містить нові архівні та усні джерела, гіпотези, припущення, фотоілюстрації. Книжка розрахована на істориків, краєзнавців, студентів, а найперше – мешканців Спаса. Ця книжка – лише такий маленький елемент для майбутніх дослідників, для майбутніх краєзнавців, тому що ми беремо там лише часи єтріпійської культури, культури Ноа, потім ідуть у нас римські кургани, потім і Древня Русь. Я, власне, вже почав дослідження на наших теренах, ось нашу Коломийщину, Косівщину, бо, власне, там трипійські поселення були перші звідти, з тої сторони. Ну, я виявив унікальні місця. Всі, де були перші експедиції, починаючи з початку століття, середини і так далі, всі місця підтверджені. Всі місця, як казати, є тою унікальною складовою, де ми зараз будемо розвивати в нашому краї так званий археологічний туризм. Спас уже готує великий пам'ятний знак, будуть прокладені маршрути, і це лише тільки ми покажемо в наших теренах цих об'єднаних громад, а далі буде наша область. Ми все ж таки вважаємо, що у нас в теренах Коломийщини в селі Спас вже так доказано, що терпійська культура існувала, будемо говорити так, 8-6 тисяч років до народження Христа. А якщо подивитися наші прадавні святилища і про шумерську культуру, то ми можемо вже навіть по певних припущеннях згадати, що навіть 35 тисяч років до народження Христа. А хоча, я кажу, тут ще і не повністю впевнена моя дата, тому що це для майбутніх істориків, археологів і надзвичайно цікаво. На репрезентацію книжки прийшли краєзнавці, вчителі, викладачі історії, уродженці Спаса, громадськість, влада. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Гастрономічний фестиваль. У Коломиї вперше відбудеться фестиваль наїдків. Головна страва у меню – начинка по-коломийськи. Напередодні саме гарнір з кукурудзяної крупи із печі, який подають до м'яса, чи птиці, борщу, чи бульйону, визначили найсмачнішою їжею у місті, а заодно і смачною візитівкою Коломиї. Вже 21 вересня усі охочі зможуть скуштувати головну страву міста, а ще взяти участь у кулінарних майстер-класах у рамках фестивалю «Начинка по-коломийськи». Начинка по-коломийськи – саме так вирішила назвати гастрономічний фестиваль, бо страви із такою назвою визнали кулінарним брендом міста. 10 годин томлене у печі м'яса з особливою кукурудзяною мукою. Відтепер уже запатентована страва, авторство якої належить громаді міста, розповідає Вікторія Образцова, керівниця відділу економіки, інвестиційної політики та енергозбереження Коломийської міськради. Вона складається з кукурудзяної муки і на основі якогось там особливого маргарину. Томиться вона близько 2-3 годин у печі. Получається з такою надзвичайною смачною скоринкою зверху, і до неї ще подається томлене м'ясо. Всередині пухке, але з хрумкою скоринкою. От воно такий має особливий смак.
Цю страву в липні цього року обрали кращою серед кількох, які презентували різні заклади Коломиї, продовжує Вікторія Образцова. На основі цього конкурсу ми вирішили зробити фестиваль під назвою «Начинка по-коломийськи», який відбудеться 21 вересня. Окрім того, що усі гості фестивалю зможуть скуштувати головну страву міста – начинка по-коломийськи, відбуватимуться ще й кулінарні майстер-класи, тематичні розписи пряників, флешмоб, веселі кулінари. Буде все весело, смачно, дуже багато зголосилося таких, як рестораторів, прийняти участь в нашому фестивалі. Родзинка – це є саме начинка. Представники харчової промисловості будуть готувати у своїх інтерпретаціях, їм буде розданий рецепт, і люди зможуть продегустувати, як в кожного виходить саме ця начинка по-коломийськи. Такий фестиваль замислили організатори, щоб розвивати у Коломиї гастрономічний туризм, продовжує Вікторія Образцова. Щоб люди приїжджали і вони смакували нашу традиційну кухню. Наш регіон славиться традиційною нашою кухнею, яку люблять практично у всьому світі. Гастрономічний фестиваль відбуватиметься у Коломиї 21 вересня у місцевому студентському сквері. Запрошуємо на фестиваль. Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК. І це все на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!